Вже в сьомий раз на Чернігівщині стартував арт-фестиваль «Територія душі». Більше сотні неймовірних робіт 26 українських художників склали фестивальну експозицію музею сучасного мистецтва «Пластарт». На відміну від попередніх років, цьогоріч організатори мистецького дійства відмовилися від ідеї створення тематичної виставки. Адже душа кожного художника унікальна, а значить не може творити на замовлення і в певній темі. 10 років поспіль ми намагалися зробити якусь таку певну концепцію, наукову, мистецьку, таку, знаєте, щось там вигадати таке. А в цьому році ми з художниками вирішили так, ніякої концепції. Твір мусить бути красивим і талановитим. Крапка. Тут художники виставляють твори, які вони не виставляють на продаж. Це їх світ, це територія душі. Чим однозначно вирізняється цьогорічна територія душі, то це розмаїттям стилів і технік, напрямків і течій. Серед представлених художників, як давно відомі чернігівцям імена, так і зовсім нові. В цьому році я предложил поучаствовать своим коллегам. Это Катерина Касьяненко, вы посмотрите, замечательные работы, и Оксана Стратичук. Ну, все они знания мисткини в Украине. Вот, Оксана Стратичук – прекрасный график, ну и Катерина Касьяненко – ну, живопись. І недаремно організатори вирішили відмовитись від вкладання мистецтва у певну концепцію, бо ж в цьому випадку у кожній картині глядач може побачити щось своє. І не обов'язково те, про що думав автор. Зрештою, процес спілкування з прекрасним – річ дуже інтимна. Дійсно, територія душі. Ви подивіться на ці картини, які сьогодні представлені в нашій галереї. Це чудові витвори мистецтва взагалі, які можна милуватися роками, дивитися і не відривати погляд. Я говорю роками дійсно так, тому що як можна відриватися від неба як зоряного. Самі ж художники кажуть, що саме сьогодні, у цей непростий для українців час, вкрай потрібні такі арт-заходи, адже вони допомагають не падати духом. Часи не дуже легкі, але художники працюють, і це свідчить про те, що є дух нації. Художники працюють, значить, художники мають також творче натхнення, мають дух, і це головне.